виграш чи програш в інформаційній війні не залежить від одного міністерства. Воно залежить від політичної волі політичного класу. Ми мали велику проукраїнську більшість після Майдану. Ще тоді, коли з нами разом були і Самопоміч, і Батьківщина. І ми пересварилися і втратили цей шанс змінити країну, який до міри був унікальним. Потім ми все одно мали більшість, коли був Народний фронт і блок Петра Порошенка. Ми дуже багато зробили, але, звичайно, не все зробили для того, щоб це зупинити. Тому що ми до інформаційної безпеки ставилися занадто поблажливо, недостатньо цьому приділяли уваги. Мабуть, міністерство теж недостатньо приділяло уваги, хоча я не можу сказати, що міністерство нічого не робило, воно робило багато речей, але це не лише від міністерства залежить. Наприклад, є Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. От позбавити проросійські канали ліцензії, або принаймні ввести в санкції, або контролювати інформаційний простір, це не є функція міністерства. Це функція Національної ради. Недостатньо це робилося, хоча було дуже багато плюсів, бо тому що це був час, коли демократія в медіа була найбільша. Бо кого закрили? Газету «Вісті» відверто і радіо «Вісті» відверто антиукраїнські на той час. Ну і добре, тому що вони вели антиукраїнську політику. Але так загалом всі могли говорити все, що хотіли. В нас повна свобода слова була насправді, я думаю, при двох президентах. Це при Ющенку і при Порошенку. Тому це невміння наше спільне відрізнити загрози зовнішнього втручання від демократії і свободи слова до цього привели. Бо є українські канали, які можуть мати різні точки зору. Можуть критикувати владу, можуть бути провладними, можуть відстоювати ліві чи праві погляди, але це українські канали. Вони, очевидно, мають право на існування і мають бути захищеними. Але є антиукраїнські канали, які невідомо хто фінансує, які невідомо кому належать. Ці канали, звичайно, ведуть антиукраїнську діяльність. Для мене було, між іншим, дуже симптоматично. Я тоді зробив один закон про прозорість власності, його прийняли, але вихолостили, його зробили значно слабшим, ніж я хотів. Я зробив другий, він прийшов в комітет, за нього ніколи не проголосували. Зараз я переподав цей закон про прозорість власності і прозорість фінансування, для того, щоб ми знали, хто насправді є власником того чи іншого каналу і хто його фінансує. І ось сьогодні один з комітетів цифровий, якось вони тепер нову назву мають комітети, я ще не всі вивчив, оскільки я працюю в гуманітарному інформаційному комітеті, це інший комітет, розглядав цей законопроект, і от вони за нього теж не проголосували. А на нашому комітеті теж голова комітету сказав, ну ми не знаємо, як до цього поставиться індустрія. І я бачу, що Зеленський зараз наступає вже на ті самі граблі, на які наступав Порошенко. Тобто? Тобто не приділяє достатньо уваги інформаційній безпеці, боячись, можливо, за якісь медіа, які його підтримують, не робить все для того, щоб медіа були транспарентними, їхнє фінансування, діяльність і власність були транспарентними. Зеленський цього не робить. Порошенко цього не робив, я за це Порошенка критикував тоді. І Зеленський цього не робить зараз. В цьому проблема.